Концерт буде розділено на три блоки – класична музика, твори латиноамериканських композиторів та аргентинські танці. У нас буде Петро Чайковський «Серенади» і у нас буде Петро Чайковський У нас звучатиме Петро Чайковський «Серенади» і у нас буде «Лускунчик» Петра Чайковського. Це дуже красива музика і для дорослих, і для дітей. Далі ми гратимемо латиноамериканську музику. Ми будемо грати перуанського композитора Даніеля Алемира Роверса. Це музика з Анд, вона заспокоює, в ній є енергія гір. У вас тут є гори Карпати, у нас є Анди, у цій композиції є мелодія і стара культура інків. Аргентинський фольклорний танець «Маламба» композитора Альберта Хіностера звучатиме у третьому блоці. Танц «Маламбо» – це одна мужчина танц, що ділят гаучо, какаво, как... «Маламбо» – дуже енергійний танець. Також гратимемо бразильську самбо композитора Арі Баросо, а наприкінці ми гратимемо кумбію. З обласною філармонією аргентинський диригент співпрацює 3 роки, розповіла художній керівник симфонічного оркестру Агнеса Бачинська-Марошан. Ми виконуємо з ним музику, яка є рідною йому, близькою з континенту Америки. Вчилися відчути смак цієї музики, відчути трошки наблизитись до цієї культури аргентинської. Він дуже цікаво підбирає програму не тільки з певного місця, де звідки він походить, так? Він з усієї Латинської Америки, якісь от цікавинки, якісь цікаві ритми, які характеризують фактично весь континент. Репетиції проходять настільки миттєво, що не відчуваєш той плин часу. Ритми дуже такі гострі, такі запальні, і це нам з нашим українським менталітетом, але це долаються ці бар'єри, це тому, що ми музиканти, ми маємо грати те, що написано у нотах. Концерт «Зимова серенада» відбудеться сьогодні в обласній філармонії о 18:30.